Як ви зрозуміли з попереднього матеріалу, мені потрібен час на психологічне відновлення. Не переживайте, це тимчасово. Кожен досвідчений психолог знає, що йому необхідно у таких випадках. Водночас залишати вас без контенту не збираюся. Початково цей огляд вийшов понад рік тому. Якщо точно, то у першій годині ночі 24 лютого. 23-го вже розумів, що щось станеться, як і багато побратимів. Ми очікували наступу зі Сходу, що було б цілком логічно, але, як ви вже знаєте, не так сталося, як гадалося. Огляд так і залишився лише на Патреоні, зоставшись самітним пам'ятником мирного часу. Тим часом, що добру пропадати. Його українізовано, і ви можете подивитись його зараз. Єдиний нюанс – усі футажі старі, з російською локалізацією. За це вже вибачте, але часу переграти англійською немає. Та й нагадую, це пісочниця, тобто ситуації відбуваються у грі волею випадку. Дуже важко здійснити два однакові проходження. Хоча про що я? Тут у нас знайшлися українці, які грають в Atomic Fart, стрімлять його і захищають цей шмат пропагандистського калу в Твіттері. Таке. Тож починаємо. Можливо, ви помітили, що на каналі мало коли виходять звичайні чисті огляди ігор. Чому? Ну, насправді я не дуже хочу уподібнюватися блогерам, які задля актуальності роблять матеріали через не можу. Прямо видно, як людина тужиться у марних спробах розповісти щось неймовірне про нецікавий їй тайтл. Однак, періодично я натрапляю на таку залипальну гру, що просто не можу промовчати. Це той випадок, коли ти у вихідний сідаєш за гру розслабитися на кілька годин, а відлипаєш ввечері, годині так об 11-й. Зі сходу на тебе тиснуть хозари, а на півночі неспокійно, адже тітка твого персонажа, дружина короля Новгорода, який воює одночасно зі скандинавами і мордвинами. Не допомогти ти не можеш. І з незрозумілою нікому першопричини, без жодного казусу белі й абсолютно раптово, союз угорського етносу оголошує війну, бо твоя рептилоїдна культура надто їх утискає. По-другому здесь челюсти. Я на украинском даже не смогу. А глобально ти прагнеш реформувати слов'янську язичницьку релігію в окрему ящерну секту, якій поклоняються лускатим. А ще в тебе народився син із чудовим ім'ям Чебурек, твій перший спадкоємець. І ніде правди, діти, йому треба дати освіту, і це неминуче, бо ж він замінить тебе на престолі. Адже це гра про династії, де ти плануєш те, що відбувається на століття. І так, мого персонажа звуть Бір Грілз. З цим можете просто змиритися. Коротко кажучи, це відео про те, як я полюбив контурні карти, і поспішаю вам про це розказати. З чого все починається? Думаю, варто пояснити. Існують два типи оглядів на серію Crusader Kings. Перший – це ґрунтовний, докладний, але нудний матеріал. Про механіки, жанр, можливості, баги, оптимізацію і недоліки, порівняно з попередніми частинами тощо. Другий більш цікавий, коли автор розповідає абсурдні ситуації, що генеруються його унікальним стилем проходження і структурою гри. А тут цього добра точно вистачає. Буду намагатись поєднати обидва підходи, але зробити їх удвічі цікавішими. Чи зрештою вийшло, вирішувати вам. Спочатку найважливіший факт про гру – це Sims для мужиків. Саме так. Тільки якщо в Sims все відносно скромно, це симулятор спрощеного повсякдення з тонною інших надбудов, то Crusaders – це доволі цікава інтерпретація життя середньовічного дворянина, де твій персонаж може втратити кінцівку або око у війні, збожеволіти через стрес або схильність до захворювання, де часто відбуваються кровозмісні союзи, а кожен персонаж у твоєму дворі та й взагалі світі має набір характеристик, що мотивують його робити ті чи інші вчинки.
Наприклад, спробувати вбити твого придворного блазня за те, що він поцупив його одяг, і йому довелося бігати за ним голим із сокирою і погрозами на втіху іншим. У моєму випадку пікантність була в тому, що голою бігала жінка, бо стартова обрана культура була скандинавська, а там є войовниці. Мені дійсно дуже шкода, що не зможу передати все це відеорядом, бо записував не все і взагалі думав, що цього огляду не буде. Ні, завантажитись на тих моментах не можу. По-перше, події можуть змінюватись, і на одне й те саме ти навряд чи натрапиш двічі. По-друге, грав на Iron моді з одним автоматичним збереженням. Тільки так можна отримувати ачівки. Ну і мені так цікавіше. Відрубаєш собі можливість ідеального проходження. Помітив за собою, що перфекціонізм нормально так псував гру. Чинення помилок і споглядання результатів своїх дій досить хороший і кумедний досвід. Принаймні в цій серії ігор. Хай там що, більшу частину часу ви бачите перед собою те, що інші називають контурними картами. Галя, ти не бачила, де карти? І ставите собі запитання, а власне, де веселощі? Більше схоже на урок географії в 90-х, аніж на круту гру. А ось десь тут і відбувається найважливіший обман сприйняття і поріг входження. У цій грі купа інтерфейсних контекстних меню і вкладок. Так, основний екран має такий вигляд. І багатьох це демотивує спробувати гру. Мене, наприклад, це теж свого часу відвернуло. Тим часом до інтерфейсу тайтла потрібно ставитись як до вимушеного. Не можу уявити, як би вони впхнули стільки можливостей для геймплея, використовуючи щось інше. А тепер час поговорити про основну механіку гри – династія. Те, чому ви маєте можливість правити одним народом століттями, проводячи його крізь епохи. Ваш основний персонаж завжди один, але хто ним буде, уже набагато цікавіше. На початку ви або самостійно його створюєте, як і дім з девізом, у моєму випадку це клан Рептилоїд, або ж ви обираєте з уже існуючих. Ось коли ваш персонаж помре через роки або десятиліття, ми всі смертні, тоді й починаються розваги. З більш-менш лайтової стратегії жанр змінюється і переходить у сімейні чвари чи трон. Так, моє перше проходження, яке я не записав, мало такий вигляд. Будучи молодим герцогом, вирішив узяти собі за дружину доньку сусіднього короля, звісно, задля воєнно-політичного союзу. Але бачите маленький значок біля персонажа. Так, ось цей. Він визначає сексуальну орієнтацію. І я на нього не подивився. Вона виявилася лесбійкою. Ну, думаю, гаразд, репродуктивну функцію це не скасовує. Просто буде менше дітей і претендентів на трон. 4 рази вона народжувала мені дівчаток. Зважаючи на скандинавську культуру, вони всі могли претендувати на трон. Якщо першу я вдало видав заміж на північ, то от інші... Як же вони гризлися за наступництво? Спроби вбивства, змови, локальні війни з відбиранням графств, істерики у моєму дворі та на банкетах. Можливо, ви запитаєте, а якого біса чвари, якщо все ж дістається старшій дитині чоловічої статі? У ті часи був патріархат. Ноуп. У скандинавів є така штука, як інститут голосування тінгів. І тут у механіці гри він теж є. Усі володарі від маленьких графств і до королівств збираються і голосують, обираючи наступника. Кожен виборець при цьому має силу голосу, яка визначається його доменом, репутацією і значущістю персони. Також можна впливати на те, хто за кого голосує, наприклад, зробивши послугу або за допомогою інтриг. І так, ви можете задобрити потенційного друга подарунком, певною сумою грошей. Це вплине на його прихильність до вас. Подарунок у формі грошей, і ваші стосунки вже й не такі погані, як були раніше. Тож у скандинавській культурі спадкоємцем може бути і жінка, перша черга спадкування.
Пізніше це можна реформувати, як варіант заборонити жінкам або чоловікам отримувати титули, але до цього ще треба дожити. А потім, уже в 69 років, помирає моя дружина. Я беру іншу заради підтримання порядку в домені. Думаючи, старий вже, які діти, з нього вже пісок сиплеться. Ага, вгадав. Народжується мій перший і єдиний син. Бір Грілс. І буквально за місяць усі як один голосують за немовля, яке ще не прожило й 1 рік, тому що він хлопчик. А більшість моїх васалів – чоловіки. Ви знаєте, що означає мізогінія? Одну мою доньку накриває нервовий зрив, тому вона звинувачує мене у всіх можливих гріхах. Але я гарний батько і знаходжу вихід, тому видаю її заміж за 1000 кілометрів від гріха подалі. Мій персонаж помирає, коли Бір Грілзу немає ще й 7 років. До 16 йому доводиться придушити селянські повстання, спроби відокремлення сепаратистів, грабіжницькі рейди з сусідніх королівств, сутички між родичами, які хочуть його усунути. Його, наприклад, намагалися отруїти солодкою халвою. Халвою, Карл! І знаєте що? Бути дитиною на хиткому троні – це складно. До 14 років не можна планувати інтриги з убивством. До 16 впливати на певних персонажів і таке інше. У цей період складність наче викручують на максимум. Померти можна від будь-якого пчиху. Уже в іншій партії, яку ви бачите, підконтрольних мені персонажів, які не дожили до 16, вбивали пачками. Ось вам родинне дерево загиблих у війні за спадок. Майже вся перша і половина другої спадкової лінії, яку плекав 55 років. Сяк так, але доживши до 16, Бір Грілс усвідомлює, що все змінилося. А тепер усе інакше. Уже можна розгулятися. Я ж скажу, що зміна лідера – це, певно, найбільш клопіткий період у будь-якій партії гри. До речі, про складність. Стрес-тест. А тепер моя улюблена механіка гри – стрес. Хоч спрощено, але розробники змогли правильно перенести моделі реального стресу на ігрові рейки. А це рідкість. Нагадую тим, хто, можливо, не в курсі. Стрес у нашому світі – це будь-яка подія, що виходить за межі звичної стабільної системи побуту, яку для себе придумала людина. До вас звернулися російською в магазині, а до цього такого не було. Порція негативного стресу. Кохана подарувала вам подарунок. Порція позитивного стресу. І так можна говорити про будь-яку подію, що знаходиться поза рамками стабільності і зони комфорту особистості. Нам, людям, необхідно відчувати і той, і інший стрес, але превалювати має позитивний. Зокрема, і за допомогою цього ми розвиваємося як особистості. Якщо ж негативного більше, починаються проблеми з психологією і психікою людини. Це цілий розділ психічних розладів, соматоформні розлади, а також багато пов'язаних із ними станів. Як правило, це розлади тривожного спектра, астенічні стани, якщо спрощено, системна перевтома. У початковій версії гри ця система була хорошою, але не відмінною. Зараз із патчами її докрутили. Нагадую, мова про початок 2022 року. І можу сказати, що вона прекрасна. Враховано безліч деталей того, як персонаж може отримати обидва види стресу. Як межі екстремального стресу можуть вплинути на фізичне здоров'я. Як людина набуває у різних ситуаціях характеристики на кшталт дратівливості або меланхолійності. Хоча коректніше було б назвати депресивний розлад, але це вже на совісті розробників. А втім, який депресивний розлад у середні віки. Ну і звичайно не забули й про можливість набуття розладів психіатричного спектра. Божевілля, фанатизм, навіженість, відлюдництво, параноя і багато інших.
Звісно, тут ви не побачите детальні діагнози, а також їхню розшифровку за міжнародною класифікацією хвороб. Водночас нагадую, гра у середньовічному сеттингу. Тоді не те, що психіатрії не існувало. Багато хто думав, що психічні розлади зумовлені злими духами, прокляттями, божественним провидінням тощо. Так, я знаю, що люди, які вважають так само, є в нашому суспільстві і зараз. Але це вже питання освіти й інтелекту довірливої і забобонної меншості. Що круто, ваші персонажі можуть стресувати навіть від такого. Наприклад, ваш шаман або верховна ворожка торочить про те, що існують загадкові прикмети поганих знамень, які загрожують вашому управлінню доменом. Бац! Плюс 20% негативного стресу вже летять до вас. Як це немає стресу? Так. Цей персонаж має характеристику цинізм, тобто релігійні притчі йому індиферентні. А ось цей правитель навпаки отримує не умовні 20 одиниць стресу, а цілих 40, бо він релігійний. Це так, на поверхні і через умовний приклад, бо таких подій за ігрове життя персонажа може бути 100 і більше. Як можна компенсувати негативний стрес? Відповідь однозначна, позитивна. Бенкети, полювання, романи, дружба, свята, вдалі рішення тощо. Проте, знов ж таки, все залежить від характеру персонажа. П'яниця обожнюватиме бенкети, тоді як старанна людина може одержати там негатив через те, що її відволікають від її трудоголізму. Малодушний чи боягуз, навіть лише подумавши про суд поєдинком, виграє в цю лотерею і отримає нервовий зрив. А ось доблесний навіть у разі поразки буде радий, що йому вдалося взяти участь у сутичці. Особливо комічно, коли відбувається дуалізм мислення, коли одна дія може призвести і до негативного, і до позитивного стресу одночасно. У цьому випадку просто перемагає характеристика, яка більше виражена в характері персонажа. Так, у них є специфічні рівні, але питання тут здебільшого в ступені вкорінення у свідомості нашого підопічного. Наприклад, якщо персонаж жадібний, але п'янюга, купити бочку елітного вина йому начебто як западло, але пити все одно хочеться. Хлопці, я ще нахуй! Але мені так нравиться, сука! Разом з тим, мене дуже порадувала репрезентація психічних проблем, так би мовити, літнього спектра. Що старший ваш персонаж, то гірше він переносить погані новини або загибель друга чи родича. Такий стрес для нього отримує прихований множник і може підірвати фізіологічне здоров'я аж до летального випадку. Відповідно, фізичні хвороби на зразок віспи у комбінації із сильним неврозом просто знищують позитивні характеристики і ведуть персонажа до могили семимильними кроками. Тільки за одну цю грамотно зроблену механіку, на мою суб'єктивну думку, порекомендував би цю гру до ознайомлення майбутнім фахівцям сфери психології. Дозволило б уникнути багато запитань і допомогло б теоретичному навчанню. Як ви розумієте, я був і залишаюсь у захваті. Ящери на стежці війни. Але ми все про деталі та про деталі. Як в це грати-то? Насправді, як у будь-яку глобальну стратегію зі своїми особливостями, а їх тут багато. Наприклад, ті ж війни за території. Спочатку дивимося, що в нас у наявності. Армії тут – це не просто лише солдати. Кожна армія дому складається з самого війська, призовного ополчення. Далі йдуть регуляри. Ви самі обираєте, які і скільки таких потягне ваша економіка. Потім найманці. А ось тут цікавіше. Лицарі – це ваші реальні персоніфіковані придворні, які роблять внесок у командування. Деякі краще грабують, деякі б'ються у певних типах місцевості. Кожен має рівень уміння командувати, а також особисту звитягу, що не одне й те саме. Лицарі можуть завдавати один одному травми і каліцтва, що зі свого боку змінює характеристики і характери. Бравий 18-річний юнак уже не такий пруткий з однієї
однією ногою, водночас більш обережний і краще командує завдяки досвіду, що його травмував. Найбільша жесть відбувається під час війни між великими доменами, королівствами й імперіями. Ті ж болгари, яких ви зараз бачите, закликали на війну багато союзників. Те ж саме довелося здійснити і рептилоїду. Заковика в тому, що я щойно відвоював Чернігів у Хозар, тому війна на два фронти і дуже витратна у ресурсному плані. Такі кампанії можуть тривати роками і десятиліттями зі змінним успіхом, допоки хтось не втомиться або не погодиться на статус-кво. Так, одного разу родичі дружини втягнули мене у війну зі Швецією, під час якої змінилося 3 правителі. Той, хто ініціював бойові дії, загинув сам, так як і його спадкоємець. Усю Скандинавію взяли в облогу по колу і спалили кілька разів. І, мабуть, ніхто, крім мене, взагалі не пам'ятав, навіщо і чому триває ця бійня, завдовжки у 20 матір його років. Хоч грошей заробив, продаючи полонених сіверян, і то добре. Війни, які найбільше грають на нервах, крім затяжних, це ті, у які ти не можеш вступити. Так, такі є. Це війни між твоїми васалами. Бачите, не можна володіти всіма землями, які ти накопичуєш. Ти отримуєш штрафи і всі тебе ненавидять. I am the king! Доводиться ділитися з родичами або придворними. Ти сам обираєш, кому дати, а в кого забрати. Звісно, є умови. Далеко не кожен погодиться віддати графству. Але там свої методи. Завжди можна знайти важіль впливу. Наприклад, дізнатися, що васал – перелюбник, посадити його до в'язниці і позбавити титулу. У представників різних культур гріхами вважаються різні діяння, однак ми відволіклися. Іноді, навіть частіше, ніж того хочеться, відбувається щось на кшталт такого. Дорогий мій племінник, ось тобі подарунок від мене. Я це графство відвоював нещодавно. Пануй, вчасно сплачуй податки і збирай для мене ополчення. А я пішов у справах державних. Відвернувся, хоп, а тут приходить його тітка. Опа, а в кого тут у нас нове графство, а? Звідки? Дядько дав? Так він це не тобі, а мені хотів віддати. Помилка вийшла. Швидко віддавай сюди до моїх володінь. А, ти не хочеш? Тоді ми тебе зараз покараємо. І починається війна, на результат якої ти не можеш якось особливо вплинути. Обидва твої васали, і це не твій рівень сутичок. Очевидно, що тітка з герцогством переможе хлопчину з графством. Однак трапляється так, що чвари охоплюють усіх навколо, бо є ланцюжок союзів спорідненості. Тоді тільки залишається спостерігати десятки загонів, що нескінченно бігають туди-сюди, перемелюючи один одного. А ти в цей час відбиваєш фейспалмами обличчя, нашіптуючи «дали ж вищі сили родичі». Сімейні справи. Є така фраза «родичів не обирають». Тут дещо інакше. Ви, як патріарх чи то матріарх, маєте право розпоряджатися всіма родичами у своїй основній сім'ї, а також опосередковано маєте можливість впливати на споріднені сім'ї. Наприклад, моя редакторка, граючи в партії за один з домів Індії, обвінчала свою доньку з романтичним ім'ям Кальян у 6 років із 58-річним старцем заради союзу. Розрахунок був такий, що він помре на той час, коли вже буде пора віддавати Кальян заміж, а союз встигне дати плоди. На жаль, Кальяну 14 років довелося виїхати до вже 66-річного чоловіка. Ну, в принципі, вона взагалі була бастардом, тому гаразд. У вас може виникнути закономірне питання. Навіщо взагалі створювати величезну сім'ю з безліччю дітей, дядьками, тітками, іншими далекими родичами, якщо можна просто 1-2 синів робити і передавати їм трон? You're goddamn right. Відповідь багаторівнева. Перше. Це дерево династії. По суті, система прокачування твого дому. Що більше живих представників,
що більшими територіями вони володіють, що вищий їхній статус, то швидше він качається. А бусти там для всіх представників і дуже потужні. Наприклад, блакитна кров, збільшення шансу передати позитивну характеристику нащадку. Краса, здорове тіло, сила, гарна форма, геніальність, інтелект, миловидність. Або ось дім воїнів, плюс до всіх характеристик військового спрямування. Друге, тотальний мор. Дуже ймовірно, що після смерті основного персонажа у війні за трон ти поміняєш 5-6 спадкоємців. І якщо представники дому закінчилися, тоді гру програно. Але ж у перегонах за панування можуть брати участь і інші аристократичні доми. З різних причин. Сфальсифіковані претензії, далека спорідненість персонаж з іншої лінії, або просто узурпація. Думаю, зрозуміло, сімейний пул, як магазин з патронами, повинен бути забитий під зав'язку. Третє. Якщо все-таки трохи стабілізуєшся на троні, родичі перші, хто це визнає. Якщо інші васали без кровних зв'язків із персонажем можуть бикувати до останнього, то родичі одразу ж відкликають претензії, коли бачать силу і витривалість. 3-4 роки на троні, і вони самі віддають уклін і пропонують допомогу. Четверте. Додаткове спадкування. Якщо родич не має законороджених дітей, є ймовірність, що все його майно зрештою буде належати сюзерену, тобто гравцеві. І так може статися в будь-який момент. Ось батько і єдиний син загинули в бою, мати теж давно спочила. І вуаля, ось тобі герцогство у додаток до королівства. Взагалі-то взаємини з родичами у грі займають, можливо, цілу третину всього геймплейного часу. Чесно кажучи, варто уточнити, через свої уподобання не зміг захопити навіть чверть контенту, бо не грав за багато культур, не брав участь у хрестових походах, священних війнах, не доходив до пізніх історичних етапів. Поки відео не переросло в гайд, час завершувати. З грою познайомив, тому робимо висновки. Гра чудова. Звичайно, у неї є свої мінуси, і немало. В основному вони пов'язані зі специфікою жанру, навіть жанрів. Бо дехто вважає Crusader RPG стратегією і симулятором одночасно. Але поспішаю нагадати, для мене існує два основних типи ігор і один додатковий. Подобається, не подобається і нудно. Навіть ігри, які мені не подобаються, можуть викликати у мене емоції, і це круто. Нудні ігри найгірші. А от Crusader мені дуже подобається. А втім, слід підкреслити, вона жирає нереальну кількість часу. До того ж, непомітно. Якщо вам зайде і ви зможете розібратися у структурі, готуйтеся. Наступного разу друзі побачать вас уже після 3-го пришестя. Знаєте, навіщо я випустив цей ролик? Поясню чи нагадаю вам одну особливість мого стилю геймінгу в психологічному аспекті. Гра стає для мене менш цікава, якщо я зроблю пов'язаний з нею матеріал. Я закриваю з тайтлом «Гештальт». Начебто випуск цього ролика призводить до того, що я її остаточно пройшов. Так, можу повернутися, переграти, але вже не те. Це було зі мною і майже всіма іншими відеоіграми, про які були відео на каналі. Зрештою, Crusader 3 ніби демон, з яким я укладаю угоду. Ось, мовляв, тобі купа нових гравців, які прийдуть будувати династії замість мене. Тільки відпусти автора, щоб він і далі робив інші матеріали. Сподіваюсь, це спрацює. Так, маю сказати, української локалізації немає. Розумію, що це серйозний мінус. Так само варто не забувати, що розробники трохи довбодятли, оскільки вони розраховували на російський ринок під час випуску гри. У них тут є можливість створити Російську імперію. А гра охоплює історичний період, коли навіть Московії не існувало. Водночас ви можете начхати на це і створити Україну, яка просто спалить до біса землі країни гною. You're welcome. It's time to stop! It's time to stop, okay? Дійсно, пора закруглятися. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланням в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак.
Patreon, BuyMeACoffee та Donate.ua. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість задати питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.